З вами лабораторія професійної кар'єри, і я, Алексєєва Світлана, старший науковий співробітник цієї лабораторії. Тема нашого обговорення – зміст і форма підготовки майбутніх фахівців до підприємницької діяльності. Я продовжую серію вебінарів, присвячених проблемі підприємництва, що проводить наша лабораторія. І як завжди, треба починати з актуальності. Але мені зараз згадався виступ моєї колеги по лабораторії Людмили Олександрівни, яка на своєму вебінарі піднімала питання, чому ми, як викладачі, робимо все для того, щоб підняти рівень нашої освіти, ретельно готуємося до заняття, придумуємо різні завдання, але не досягаємо запланованих утрих. Успіхів. Вона нам радить, треба змінювати відношення, переглядати підходи, удосконалювати методи і методики. От і сьогодні ми з вами спробуємо змінити підходи до нашого змісту підготовки до підприємницької діяльності. Цей вебінар буде на користь не тільки викладачам економічних дисциплін, але й всім педагогічним працівникам, методистам, адміністрації освітніх закладів, які розуміють про необхідність змін в професійній освіті. Тоді до актуальності. За даними Державної служби статистики, на сьогоднішній день 34% офіційно зареєстрованих безробітних у віці до 35 років. Отже, це молодь. І, на жаль, ситуація щодо працевлаштування в найближчі роки буде тільки погіршуватися. В Україні немає ефективного законодавчо закріпленого механізму, який би гарантував перше робоче місце. Саме тому необхідно створювати умови для самозайнятості молодого покоління. Адже саме підготовка до підприємництва, до ефективного підприємництва, є ознакою сучасності. Якщо окреслити ознаки сучасного стану підприємництва, зокрема це ліва частина слайду, то зазначимо, що сьогодні держава декларує свободу підприємницької діяльності та пропонує підтримку малого та середнього бізнесу. Крім того, спостерігається потреба насичення національного ринку різноманітними підприємницькими послугами. Існує необхідність скорочення безробіття, створення нових робочих місць, формування прошарку середнього класу. Сьогодні у світі підприємець займає центральне місце серед суб'єктів сучасної економіки і має високий рейтинг популярності серед фахівців різних галузей. Та й сучасна молодь активно сприймає підприємницькі цінності і установки економічного середовища. А отже, підготовка до підприємництва в світі стає трендом. Актуальність проблеми підготовки до підприємництва, це відповідно права частини нашого слайду, визначається зростанням популярності підприємницької діяльності в усьому світі та набуття підприємцям високого статусу. Спостерігається активне включення сучасної молоді у віці від 18 до 29 років у підприємництво. І по-третє, найважливішим є необхідність зростання підприємницької активності саме у робітничих професіях. Що ми знаємо про підприємництво? На кожному етапі економічного розвитку, залежно від рівня розвитку продуктивних сил, змісту державної економічної політики, формуються певні ознаки підприємницької діяльності. Розвиваються саме такі, що найбільш потрібні в конкретних історичних умовах. У 17 столітті особливого значення набував підприємницький ризик. У 18-го з'являлась необхідність розмежування функцій власника і підприємств. Наприкінці 19 століття виокремлюють самостійну постать – менеджер, який здійснює функцію управління в інтересах фірми і отримує від цього особисту вигоду. В середині 20 століття науково-технічна революція висунула на перший план підприємства-новатора, які прагли пошуку інноваційних підходів до вирішення проблем, стає ініціатором перетворень, носієм економічного і науково-технічного
технічного прогресу. Сьогодні в умовах постіндустріального суспільства і соціально орієнтованої економіки підприємство все більше набуває соціальної спрямованості. Значною мірою завдяки цьому і забезпечується добробут нації, збільшується зайнятість, відбувається професійна реалізація. На слайді визначені ознаки підприємницької діяльності. Я не буду їх зачитувати, але назву найважливіше. Це самостійність, ініціативність, отримання прибутку і бажання відчути себе незалежним, діяльність за власним інтересом і отримання задоволення від своєї праці, ділова кар'єра та пошук можливостей. Отже, за робоче визначення ми приймаємо наступне поняття. Підприємницька діяльність – це професійна діяльність, що здійснюється на засадах самозайнятості, розвивається за рахунок активності, інноваційності і творчості особистості та спрямована на досягнення свідомо поставлених цілей, які пов'язані зі створенням суспільно значущих продуктів і отримання прибутку. Таким чином, підготовка майбутніх фахівців до підприємницької діяльності потребує нових сучасних підходів у формуванні покоління підприємців, які здатні орієнтуватися в економічному і правовому просторі, вміють оцінювати ризики, приймати адекватні управлінські рішення. Тепер щодо змісту підготовки. Досвід економічно розвинених країн світу свідчить, що підготовка молоді до підприємництва є потенціальним ресурсом розвитку сучасної економіки, що потребує забезпечення високого рівня підприємницької освіти. Сучасна підготовка має забезпечувати формування підприємницької компетентності молоді, надавати їм відповідні знання, вміння та навички успішної реалізації у сфері підприємництва, визначення і розуміння основних закономірностей, тенденцій розвитку, формування ринку товарів та послуг. Зміст підготовки майбутніх фахівців до підприємницької діяльності має бути легко трансформованим, лояльним до змін, що відбуваються в економіці, а освітні програми і навчальні плани мають бути адаптовані до ринку праці. Тепер давайте проаналізуємо, як наповнюється освітній процес сучасним змістом. Необхідно зазначити, що в процесуальному аспекті зміст підготовки майбутніх фахівців до підприємницької діяльності реалізується на рівні навчального контенту. Це, наприклад, може бути загальний освітній курс, як ми знаємо, економіка, загальнопрофесійний курс основи галузевої економіки підприємства або там основи підприємницької діяльності. Також в закладах освіти необхідно впроваджувати факультативні або авторські навчальні курси. В цьому аспекті хочу зазначити, що нашими науковцями Інституту професійної технічної освіти розроблено навчальну програму «Основи інноваційного підприємництва», про яку ми з вами поговоримо дещо пізніше. Так, далі, крім того, необхідно ознайомлювати молодь з можливостями електронних освітніх платформ, а також існування бізнес-інкубаторів, бізнес-шкіл та інших форм підготовки до підприємництва. Давайте розглянемо більш детально кожний компонент. І так, навчальний компонент. Як правило, при вивченні дисциплін відбувається ознайомлення учнів з історичними передумовами виникнення підприємництва, його розвитку, поглядами на підприємництво провідних українських і зарубіжних вчених-економістів, вивчення сучасного стану розвитку підприємництва та його проблемами. Метою вивчення таких навчальних дисциплін є формування базових знань, вмінь, що молоді щодо організації, функціонування та правового регулювання підприємницької діяльності. Як правило, зміст таких дисциплін є затвердженим, регламентованим і дещо важко змінити в ньому.
щось, але необхідно змінювати відношення учнів до підприємницької діяльності. Вони мають сприймати підприємництво як поштовх до успіху, професіоналізму, професійної ефективності. Аналіз освітньої практики засвідчив, що незалежно від певних позитивних зрушень при вивченні дисциплін економічного циклу, використовуються ще застарі підходи до підготовки молоді до підприємництва, які не враховують сучасні тенденції. На належному рівні здійснюється мотивація учнів до самоосвіти, відсутні методики створення там стартапів, низький рівень практичних занять тощо. Вирішенню означених проблем може сприяти впровадженню авторських навчальних курсів. Як я вже зазначала, заслуговує на увагу програма підготовки майбутніх фахівців до підприємницької діяльності, що розроблена науковими співробітниками Інституту професійно-технічної освіти Національної академії педнаук України «Основи інноваційного підприємництва». Ця навчальна варіативна частина обсягом 20 навчальних годин призначена для здобувачів професійно-технічної освіти. Її зміст зорієнтований на поглиблення знань та вмінь підприємницької діяльності. Метою навчального курсу є формування підприємницької компетентності, що стане основним чинником успішної реалізації самореалізації майбутніх фахівців у професійній діяльності і сприятиме їхнім здатності до активної участі в житті суспільства, самозайнятості, управління власним життям та кар'єрою. Завдання курсу полягає у формуванні системи знань у галузі економіки інновацій, створення інноваційного бізнесу, набуття навичок самопізнання, самоменеджменту, комунікаційної компетентності, соціальної відповідальності та здібності до підприємництва. Ця програма містить 7 модулів, що забезпечують формування у майбутнього фахівця здатності до самостійного мислення, набуття навичок прийняття управлінських рішень та вмінь розроблення бізнес-плану. Хочу зазначити, що нашою лабораторією готується до виходу навчальний посібник, який забезпечує цю навчальну програму. Він буде називатися «Основи економічної грамотності та підприємництва». І це буде значно полегшувати вивчення цього нашого навчального курсу. І так, щодо програми. Перший модуль розкриває соціально-економічну сутність підприємницької діяльності, поняття про інновації, інноваційне підприємництво, основні види підприємницьких інновацій, зокрема, це новий ринку збуту, нові технології, нові товари, послуги, нові методи організації виробництва, нові джерела і види ресурсів, а також етапи створення інноваційного продукту, розкриває ризики підприємницької інновації. Зміст другого модулю присвячено поняттю бізнес-ідеї як проєкту роздрібного бізнесу та найважливішого етапу у створенні власної справи. У модулі визначається сукупність бізнес-ідей, її види, джерела отримання прибутку, завдання, етапи реалізації, наводяться методи вироблення та оцінювання нових ідей, їхня фільтрація, принципи, пропозиції, схема визначення рентабельності. Важливе місце займає тема презентації бізнес-ідеї, її завдання та способи представлення інвестора. Третій модуль навчальної програми пов'язана з вивченням побудови успішного образу підприємства. У цьому модулі аналізується поняття успіху, радість досягнення, усвідомлення можливості, віра в себе, умови досягнення успіху, його результати у професійній діяльності. Важлива тема спланування підприємницького успіху, де розкрит кодекс підприємницької поведінки, розвиток підприємницької культури, побудова стратегії і тактики досягнення успіху. Описуються основні елементи планування підприємницької діяльності, зокрема, там прогнозування, формування загальних завдань, встановлення термінів і виконання, визначення ресурсного забезпечення, там складання бюджетів. Суть завдання
і основні напрями самоменеджменту розкриті у четвертому розділі навчальної програми. Модуль розкриває проблему самоменеджменту з аспекту управління часом як ресурсом, управлінням розвитку особистості, управлінням розвитком життя і кар'єри. Освітня програма «Основи інноваційного підприємництва» має нетиповий п'ятий модуль, що присвячено вивченню комунікації в бізнесі, зокрема, комунікативної діяльності бізнесменів, виникнення комунікативних бар'єрів і маніпуляцій. Учням пропонується вивчення технологій бізнесу спілкування, а також основи управління комунікаціями у бізнесі. Шостий модуль – економічні та правові умови інноваційного підприємництва спрямовуються на вивчення установчих документів, їхнього змісту, аналізу переваг та недоліків, модельного статуту, порядку проведення державної реєстрації, переліку документів, особливості розвитку малого та середнього бізнесу підприємництва в Україні, використання інноваційних організаційно-управлінських, технологічних, соціально-економічних рішень у підприємницької діяльності. Заключний модуль вивчає етнічні норми управління людськими ресурсами та соціальну відповідальність у бізнесі. У цьому модулі вивчаються етичні норми ділового спілкування, механізми формування корпоративної етики, дослідження механізмів підвищення конкурентоспроможності підприємства, методики виведення на ринок нового товару засобами соціальної відповідальності. Зміст навчальної програми «Основи інноваційного підприємництва» забезпечує підготовку учнів професійно-технічних закладів до сучасних умов підприємницької діяльності, як мотивованої діяльності, спрямованої на ознайомлення зі змістом інноваційного підприємництва, з практичною апробацією своїх можливостей, володінням активними способами підготовки до майбутньої праці, самовихованням професійно важливих якостей. Сьогодні в інтернеті існує велика кількість освітніх веб-ресурсів, де розміщений навчальний контент з підготовки до підприємницької діяльності. На слайді представлений перелік платформ, які можуть використовувати учні навчальних закладів для самоосвіти. Давайте проаналізуємо деякі із них. Ну, по-перше, це платформа, яку ви бачите зараз на екрані, це платформа бізнес-школи при Могилянській академії, що пропонує такі онлайн-курси. Наприклад, підприємництво «Власна справа в Україні», юридичні аспекти створення та ведення бізнесу в Україні, фінансовий менеджмент. Програма таких курсів передбачає не тільки відеолекції, але і дослідження, аналіз історії успіху і помилок як відомих, так і молодих підприємців. Пропонується серія курсів за інноваційними методиками. Наприклад, це курс «Вступ до теорії обмежень», що розкриває методику управління організаціями, яка суттєво відрізняється від існуючої. Або курс «Бізнес-англійська», де надається допомога у вивченні ключових бізнес-лекцій, елементів граматики, які використовуються на практиці у робочих ситуаціях. Так, як навчальний контент у підготовці майбутніх фахівців до підприємницької діяльності доцільно використовувати і національну платформу малого та середнього бізнесу. На цій платформі розміщені матеріали для самоосвіти, зокрема, є там корисний посібник для креативного підприємництва, де розкрито методику розробки, тестування і перетворення творчих ідей на реальний бізнес, що допоможе спланувати побудувати
розвивати та просунути власне свій бізнес. Крім того, є платформа ефективного регулювання ПРОДО, де розміщено покрокову інструкцію для відкриття власного бізнесу. Також пропонуються рекомендації щодо діалогу з владою. Такий інтерактивний сервіс дозволяє отримати персональну покрокову інструкцію для того, як відкрити власний бізнес і виконати всі вимоги законодавства. Зазначимо і про освітній портал, який створено за спеціальною програмою для підприємців і тих, хто тільки планує їм стати або мріє. Цей портал також пропонує навчальне онлайн-курси. На слайді ми запропонували основний перелік таких курсів. Зокрема, у доступі є навчальний курс «Як відкрити власний бізнес», PI – стратегія для малого бізнесу, розробка стратегії для роботи в соцмережах, формула швидкого росту бізнесу, дієвий бізнес-план, YouTube для бізнесу тощо. У процесі підготовки майбутніх фахівців до підприємницької діяльності доцільно використовувати і комп'ютерні програми-симулятори, адже ніщо краще не навчає, ніж практика. Зазначена комп'ютерна програма-симулятор реалістично моделює виробниче підприємство та ринкове середовище його діяльності. У цій програмі можливо пробувати теоретичні знання з економічних дисциплін та поступово набувати управлінських компетенцій. Учасник на власний розсуд здійснює закупівлю обладнання, його модернізацію, розробляє там виробничу програму, створює нові конкурентні продукти. Я не буду зупинятися на всіх можливостях цієї програми. Ви можете з нею познайомитись за посиланням, які наведені на слайді. Сьогодні підготовка майбутніх фахівців до підприємницької діяльності вимагає впровадження сучасних форм навчання, які забезпечать різноманітність навчальної інформації, високий ступінь наочності, можливість організації колективної та індивідуальної роботи. До традиційних форм підготовки фахівців з підприємницької діяльності відносять, як правило, лекційні, семінарські, практичні заняття, тренінги, майстер-класи, які орієнтуються на специфіку навчальної дисципліни та рівень підготовленості нашої аудиторії. Для підвищення ефективності традиційних форм підготовки, зокрема це лекції, практичні заняття, доцільно використовувати мультимедійні засоби. Наприклад, там, ну, надзвичайно дієвим є опрацювання теоретичного матеріалу за допомогою презентації, технології логічних схем, використання гіпертекстової інформації, що забезпечує зручний доступ до довідкових даних, там, анімаційних додатків. Професійні навички мають бути відпрацьовані за допомогою навчальних тренінгів та навчальних симуляторів, про які ми сьогодні вже зазначали з вами. Слід визначити, що в сучасній практиці у підготовці до підприємницької діяльності активно використовуються майстер-класи з залученням професіоналів-практик як з державних, так і з бізнес-структур. Така форма є ефективною, так як можливою підвищення професійного рівня, обміну передовим досвідом учасників, розширенням кругозору, залученням до нових галузей знань, а також відпрацюванням практичних навичок за різними методиками та технологіями. Розкриваючи проблему самоосвіти, слід визначити про існування бізнес-шкіл, бізнес-інкубаторів, бізнес-акселераторів, в освітніх пропозиціях яких останнім часом відслідковується орієнтація на проактивну молодь, які часто і не мають певного значного там життєвого або бізнес-управлінського досвіду за своїми плечима. Давайте трошечки детально зупинимося на таких формах підготовки. І так, це у нас бізнес-інкубатори.
які допомагають створенню малих і середніх підприємств, як правило, інноваційного типу. До функціональних завдань бізнес-інкубаторів у сфері підприємництва слід віднести консалтингові послуги, надання офісних приміщень, допомогу у проєктуванні бізнес-планів, допомогу у пошуку джерел фінансування, підтримка проєкту на початкових стадіях, аналіз ринкового середовища та конкурентів. Це може бути прокат успадкування на певний період, якесь обслуговування, там, адміністративне, пошта, інтернет, телефон, факс, серекс, офіс, секретар тощо. Це може бути інформаційне або рекламне забезпечення, здійснення юридичних або бухгалтерських послуг, послуг у сфері оцінки бізнесу, ризиків ведення цього бізнесу або ще інше щось. Далі. Щодо бізнес-акселераторів, то в основному вони спеціалізуються на інтернет-проєктах і запускаються інвестиційними фондами. В акселераторі зазвичай є чітка тимчасова програма розвитку, за дотриманням якої стежить ментор. Менторами виступають топ-менеджери, які відомі своїми успішними інвестиціями. Суть акселератора полягає в наданні наставництва або необхідних інвестицій для реалізації підприємницьких ідей. Навчання в них здійснюється за програмами для підприємців протягом від 3 до 6 місяців. Окрім менторської підтримки, у період навчання проводяться семінари, мастер-класи та інші заходи. У підсумках за 6 місяців цієї навчальної програми молодь отримує необхідне. Зокрема, це знання, контакти для подальшого розвитку проєкту, інвестиції. Ще хочу зазначити, що ознайомитися з такими акселераційними програмами можна на освітньому порталі, який я вже сьогодні зазначала, це «Будуємо своє». Пам'ятаєте, у мене там є силочка і слайд, відповідно, саме ось там перелік цих програм можна ознайомитися в умовах і за навчальними програмами. Так, надалі. Соціальна активність молоді зумовила надання широкого спектру освітніх послуг і бізнес-шкіл, які пропонують на ринку великою кількістю освітніх установ. І вони здійснюють підготовку до підприємства. Програми цих бізнес-шкіл швидко реагують на потреби ринку і орієнтуються на перспективні напрямки розвитку підприємництва. Отже, їх можна використовувати для самоосвіти. Отже, ми з вами завершили огляд основних можливостей наповнення і осучаснення змісту підготовки молоді до підприємницької діяльності. Дослідили можливі форми підготовки до підприємництва. І формуючи висновки, слід зазначити, що сьогодні, як ніколи, необхідно змінювати підходи до підприємницької діяльності. І в частині методології, і в створюванні освітніх програм нового покоління, в проєктуванні змісту на основі компетентностного і комплексних підходів впроваджувати сучасні форми навчання. Сьогодні процес розвитку малого та середнього бізнесу підтримується на рівні держави. Навчальні заклади мають активно залучатися до нього, осучаснювати зміст підготовки, прискорювати розробку відповідного методичного забезпечення, підвищувати рівень мотивації до підприємництва. Щоб зробити економіку нашої країни конкурентоспроможною, необхідно мати достатню кількість висококваліфікованих фахівців, які мають професійну придатність. А ми бажаємо успіху вам в цьому напрямі. Я дякую вам за увагу і хочу скористатися нагодою привітати вас пасхальними святами, побажати здоров'я, небесної благості, земного благополуччя, творчого натхнення і хай вам щастить. Сподіваємося, що ми з вами ще зустрінемося і на наступних вебінарах нашого інституту. Дякую вам за увагу. Якщо є питання, прошу їх задавати. Якщо є пропозиції, то прошу їх насувати на почтову скриньку нашого інституту чи в лабораторію професійної
кар'єри.